До презентації електронну систему безпеки в українській гімназії тестували близько 3 тижнів. Учні та працівники гімназії отримали спеціальний електронний паспорт, якими вони відкривають собі прохід у школу чи вихід з неї. В разі проходу без використання картки спрацьовує сигналізація біля шкільного чергового. Система водночас фіксує час і особу, яка увійшла. Батькам учнів на мобільний приходить смс-повідомлення із змістом. Наприклад, Богдан зайшов до школи чи Богдан вийшов зі школи. Також електронна система має свій сайт, на якому батьки, володіючи індивідуальним паролем на свою дитину, можуть у будь-який час прослідкувати також і за оцінками, зауваженнями та іншою інформацією про їх дитину. Зрозуміло, що стосунки між батьками, дітьми, вчителями повинні базуватися безперечно на довірі. Але ця система дозволяє ловити такі недоліки і виправляти їх негайно, які потім з часом запускаються. Тобто одразу видно оцінки, які отримує дитина, є можливість одразу ці проблеми вирішувати. Видно, чи дитина запізнюється часто, отже, потрібно робити щось з режимом дня. Безперечно, питання відвідування і не тільки прогулів питання, так? А ми спокійні як батьки, бо ми знаємо, що де дитина знаходиться, вона увійшла в школу, вийшла зі школи. Якщо ж хто забув картку вдома, його прихід чи вихід фіксуватимуть та вноситимуть до системи через комп'ютер. Окрім української гімназії, такі системи безпеки до кінця року встановлять у 22-й школі Тернополя і в християнській школі колегіумі номер 12. Ці системи безпеки надані місту безкоштовно. Я хочу сьогодні подякувати громадській організації безпеки і інновації в навчальних закладах. Сподіваємося, якщо воно буде користуватися популярністю, що ми з наступного року вже за кошти міста будемо такі системи придбувати і встановлювати в тернопільських школах.